На першому діловому новини у студії працює Дар'я Мезенцева. Вітаю вас. Програма «Стендбай» Міжнародного валютного фонду забезпечить країні необхідне фінансування. Однак зберігається ризик уповільнення і припинення реформ. У міжнародному рейтинговому агентстві «Фіч» кажуть, програма МВФ демонструє прагнення міжнародних партнерів та інших стейкхолдерів захистити макроекономічні та фіскальні досягнення України від коронавірусного шоку. І також запобігти зриву реформ. Проте через внутрішньополітичні чинники потрібен був час, аби досягти угоди з фондом, відзначає агентство. До того ж, опір реформам з боку зацікавлених кіл, в тому числі олігархів, вражаюча фрагментація президентської партії в Раді і швидка зміна ключових позицій Кабміну вплинули на динаміку реформ. Зокрема, послабили ключові закони і збільшили ризик політичної невизначеності, заявляють в рейтинговому агентстві «Фіч». Скарбниця фінансування доріг в Україні може поповнитися. Про готовність вкладати додаткові кошти в дорожні проекти заявили в Європейському банку реконструкції та розвитку. Що саме пропонують міжнародній установі – дивіться далі. Фінансування українських доріг можуть розширити. Після спілкування у режимі відеоконференції з керівництвом Європейського банку реконструкції та розвитку, керівник українського уряду зазначив, що в 2019 році Україна мала рекордну вибірку коштів ЄБРР – понад 950 мільйонів євро, а обсяги операційних активів зросли майже на 20%. Президент ЄБРР наголосив, що Україна є в пріоритетах його структури, і Європейський банк готовий реалізувати в Україні низку проєктів, зокрема, реконструкція автомагістралі Київ-Одеса та будівництво об'їзної дороги навколо Львова. Також зазначають, що Європейський банк почав розглядати надання позик для будівництва доріг регіонального значення, починаючи з Дніпра та Херсона. Мінфін на первинних аукціонах з розміщення облігацій внутрішньої держпозики вперше після зниження Нацбанком облікової ставки з 8% до 6% зміг знизити ставку відсікання трьохмісячних гривневих паперів з 9% до 7,5% та з 9,5% до 8% на шестимісячні та річні. Попит на найкоротші папери залишився майже незмінним – 1 600 000 000 гривень, тоді як на шестимісячні виріс до майже 2 мільярдів. Але в обох випадках продавець залучив по 500 000 000 гривень відповідно до встановленого максимуму. Також після тривалої паузи Мінфін розмістив 20-місячні та 33-місячні облігації за ставками відсікання відповідно 10,7% і 10,8% річних. Тоді як останнього разу в лютому вони продавалися близько 10% річних. Загальна сума залучених 16 червня через ОВДП грошей становить майже 2 мільярда гривень. Низька інфляція – це катастрофа для економіки. Про таке заявили у профільному міністерстві. Зараз темпи інфляції сповільнилися до 1,6%. Хоча у макропрогнозі, закладеному у бюджеті, йдеться про 11%. Нацбанк теж спрогнозував інфляцію від 5 до 8%. Через низький рівень інфляції падає конкурентоздатність ринків. І не зростають зарплати, кажуть у Мінекономрозвитку. І додають, розвинені економіки штучно стимулюють зростання цін. Зазначимо, торік інфляція в Україні уповільнилася до 4,1% порівняно з 9,8% у 2018 році. СБУ візьметься за «Укрзалізницю». Зокрема, глава Служби безпеки Іван Баканов закликав посилити контроль за діяльністю наглядової ради державного підприємства. Деталі дивіться далі. Силові структури зацікавилися наглядовою радою «Укрзалізниці». Голова СБУ Іван Баканов попросив уряд пильніше контролювати управлінські рішення топ-менеджменту компанії. Із 2015-го активи «Укрзалізниці» дешевшають. Перевізник не може виконати фінансовий план і постійно немає коштів на інвестиції. Так, у 2018-му «Укрзалізниця» виконала капітальні інвестиції на 67,5%. А за 9 місяців минулого року результат
результати ще гірші. Бо зробити вдалося трохи більше половини від запланованого. Водночас члени наглядової ради в ці ж роки отримали грошові виплати та премії на суму близько 50 мільйонів гривень за нібито поліпшення фінансово-економічних показників товариства. Харківобленерго знову в епіцентрі уваги. Що зацікавило правоохоронців на цей раз – дивіться далі. Діяльність акціонерного товариства «Харківобленерго» все більше обростає скандалами. Нині прокуратура Харківської області повідомляє, що директор приватного підприємства, який виконував електромонтажні та будівельні роботи на замовлення «Харківобленерго», підозрюється у привласненні 635 тисяч гривень. Зазначається, що справа стосується оборудки групи осіб, що здійснена 2017 року у Зміївському районі Харківщини. Це не перше порушення, виявлене у роботі енергетиків Слобожанщини. Як повідомляв перший діловий, минулого тижня Антимонопольний комітет України дослідив скарги компанії «Бетоннова Інтернешнл» на дії акціонерного товариства «Харківобленерго» щодо недопущення першої до конкурсу з постачання опор для повітряних ліній електропередач на майже 70 мільйонів гривень. АМКУ виніс рішення про порушення тендерною комісією правил проведення конкурсів. Більш того, за інсайдерською інформацією телеканалу «Перший діловий», нині у «Харківобленерго» збираються взагалі скасувати заявлений конкурс. Адже порушення набули розголосу, і розподілити 70 мільйонів гривень серед, так би мовити, зручних структур вже не вдалося. Обшуки на заводі ще одного харківського підприємства «Електроважмаш» вже мають реальні наслідки. Двом посадовцям держпідприємства оголосили про підозру. Як зазначають у прокуратурі, представника вищого керівництва заводу підозрюють у службовій халатності, що призвело до тяжких наслідків. А одному з директорів оголосили підозру у розтраті чужого майна посадовою особою у великих розмірах. Йдеться про справу, за фактом якої виявили розтрати у великих розмірах майна «Електроважмашу». Завод, перебуваючи в складному фінансовому становищі, реалізував продукцію за заниженими цінами. Попередньо втрати від двох таких угод оцінюють у понад 1 мільйон гривень 200 тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що під виглядом договірних відносин з лондонською фірмою агрегати та запчастини для тепловозів постачалися до Росії в обхід санкцій. Про вивезене з окупованого Донбасу вугілля, вартість автомобільного газу та падіння попиту на вуглеводні – далі оглядаємо новини компаній та ринків. Росія за останні три роки вивезла із окупованого Донбасу 3,5 мільйони тонн вугілля. Про таке пишуть журналісти видання The Washington Post. Паливо транспортує група російських компаній, а потім продає його іноземним партнерам як російське. Адже Європа не купуватиме вугілля з окупованого Донбасу. Біля третини цих незаконних поставок, переконані іноземні журналісти, пов'язані з бізнесменом Сергієм Курченком. Ціна автогазу на АЗС відчутно зростає. За добу його середня вартість по Україні піднялась на 17 копійок – до 11 гривень 23 копійок за літр. І це найбільший стрибок за добу із початку травня. Роздрібна вартість автогазу пішла вгору з кінця березня через стрімке збільшення попиту та оптової вартості ресурсу. Слідом за автогазом поступово дорожчає бензин та дизель. До 17,5 мільярдів доларів спише нафтогазова компанія British Petroleum через падіння попиту на вуглеводні на тлі пандемії коронавірусу. Про це повідомило керівництво концерну. Там вважають, що наслідки поширення COVID-19 прискорять перехід людства до низьковуглецевої економіки та енергетики, а господарство відновлюватиметься за новими принципами. Раніше в British Petroleum заявили про скорочення 10 тисяч робочих місць до кінця поточного року, а це
близько 15% від всього штату. Тим часом в аналітичному відділі підрахували, в наступні три десятиліття середня ціна за барель нафти становитиме $55, супроти більш раннього прогнозу в $70. На часі перегляд глобальної стратегії компанії, зокрема щодо рентабельності розробки нових нафтових та газових родовищ. Доповідь про зниження частки вуглеводнів у виробництві голова British Petroleum Бернард Луні представить уже цієї осені. Очікується, що компанія робитиме акценти на відновлюваних джерелах енергії. $2 мільярди не доплатили турецькі компанії російському «Газпрому». Йдеться про заборгованість приватних замовників, які недовиконали мінімальні обсяги контрактних об'ємів. За повідомленням видання The Wall Street Journal, було узгоджено, що турецькі підприємства придбають 10 мільярдів кубометрів газу. Натомість купили тільки 15% від узгодженого обсягу. За принципом «бери або плати», тепер винні гроші. Щоб уникнути арбітражу, компанії ведуть перемовини з «Газпромом». Нагадаю, торік Туреччина вдвічі скоротила закупівлю російського газу – до 15,5 мільярдів кубометрів на рік. А за перші 4 місяці 2020-го обсяги скоротилися ще удвічі. Разом із цим Анкара нарощує імпорт скрапленого газу, який за довгостроковими контрактами значно дешевший за російські енергоносії. Зростання, згодом знову зниження цін на нафту еталонних марок. Тим часом трейдери стежать за новинами про зростання нових випадків захворювання коронавірусом. Деталі дивіться далі. Ціни на нафту еталонних марок в середу знижуються після впевненого зростання напередодні. Трейдери стежать за новинами про зростання нових випадків зараження коронавірусом в Пекіні, а також очікують публікації даних Міністерства енергетики Сполучених Штатів про запаси нафти в країні. Вартість серпневих ф'ючерсів на нафту Brent на лондонській біржі ICE Futures вранці в середу становила $40.22 за барель, що на одну ціну 0,81% нижче за ціну на закриття попередньої сесії. За підсумками торгів у вівторок, їхня ціна виросла на 3,1%. Ф'ючерси на нафту WTI на липень на торгах Нью-Йоркської товарної біржі на ранок середи опустилися в ціні на 2,58% до $37.39 за барель. Напередодні ці контракти подорожчали на 3,5%. У вівторок підтримку ринку подав прогноз Міжнародного енергетичного агентства, згідно з яким глобальний попит на нафту збільшиться на рекордні 5 мільйонів 700 тисяч барелів на добу у 2021 році. МЕА очікує, що в поточному році нафтовий попит впаде на 8 мільйонів 100 тисяч барелів на добу. Очікується, що ОПЕК Плюс у четвер проведе засідання Міністерського моніторингового комітету, щоб обговорити дотримання встановлених квот. Сьогодні трейдери також очікують публікації доповіді Міністерства енергетики Сполучених Штатів про запаси енергоносіїв.